сучасного, комфортного та інклюзивного середовища, в якому діти зможуть проводити свої найцінніші моменти дитинства. Відкривати та розвивати свої таланти є надзвичайно важливим в реальному, сучасному часі. І від оновлення цієї школи оцінити перевагу зможуть всі – і діти переселенців в тому числі. І я дуже радий, що Європейський інвестиційний банк долучився до цього. This school is one of 246 projects renovated under the 200 million euro Ukraine Early Recovery Program. This program contributes to reconstructing hospitals, schools, kindergartens and other social infrastructure projects. These projects are very much targeted and make a real difference to the lives of millions of people in Ukraine. Цей проєкт є одним із проєктів, які входять до надзвичайної кредитної програми для відновлення України на загальну суму 200 мільйонів євро. Ця програма спрямована на соціально важливі об'єкти інфраструктури, на відновлення транспортної системи та інші лікарні, відбудування лікарень, дитячих садків та іншого. І вся ця програма спрямована на покращення якості життя українських громадян.